Так званий референдум в Криму таки відбувся. Його організатори називають просто неймовірні результати голосування. Як наслідок, Верховна Рада Автономної Республіки прийняла постанову про незалежність Криму, а також просить Росію прийняти Республіку Крим до складу Російської Федерації як нового суб'єкта Російської Федерації зі статусом республіки. Напередодні цього фактично ніким не визнаного референдуму у багатьох містах України відбулися різні заходи. Крим – це Україна! Крим – це Україна! Крим – це Україна! Путін – геть! Оголошення про проведення референдуму в Криму викликало неймовірний резонанс серед української та світової громадськості. Всі в один голос, окрім, звісно, Росії, заявляють, голосування незаконне. Із цим згодні і коломийські активісти, молоді люди зібралися напередодні, щоб висловити свою думку з приводу цієї ситуації та підтримати кримчан, які хочуть, щоб автономна республіка залишилася у складі України. Мені прийшла думка, щоб не побачили, що Захід підтримує їх у цьому прагненні до демократії. І вирішив в Коломиї зробити флешмоб на підтримку їх. От вчора про якісь плакати малював. Хотів цим показати, що ми їх підтримуємо, що вони є не самі, що Крим – це є Україна, ми є цілісна і неподільна держава. Флешмоб організували спонтанно, буквально за кілька годин. Через соціальні мережі закликали прийти на площу біля музею писанки небайдужих коломиян. Дехто зголосився і теж сказав своє слово. Душа болить, що Україна вроді би ціла, так? Але її стараються розділити, і тому не можна вдома сидіти, потрібно виходити і казати, щоб всі люди чули, щоб весь світ чув, що є Україна і Україна ціла. Тому ми вийшли сьогодні на підтримку. Якщо, не дай Бог, почнеться війна, буде кінець всім. Душу, тіло ми поляжемо, покладемо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Путін, руки геть від України. Слава Україні! Я хотів підтримати громадян, які проживають на території Криму, і сказати, що Крим – це є українська територія, це є українська держава, і щоб там з'явилися якісь люди, незрозумілі у військовій формі, що це є окупант, це не є якась самооборона, що треба стояти на засадах цілісності території України, захищати і відстоювати інтереси, і підтримувати, перш за все, кримчан, наших військових. Звичайно, так як моїх колег, мене болить душа, те, що Крим – українська земля, істинно українська, де багато дуже українців. На цю землю зайшли окупанти, невідомі якісь люди. Хочу підтримати всіх українців, які є в Криму, сказати, що ви не одні, ми завжди вам допоможемо, ми вас розуміємо. Якщо буде потрібно відстоювати нашу державу, то, звичайно, ми всі будемо її відстоювати, будемо боротися з окупантами. Молоді активісти поспілкувалися на площі, а вже потім рушили центральними вулицями Коломиї, щоб якомога більше людей змогли доєднатися до учасників флешмобу.